доброго дня, хлопці. Понятно, де його ранили, да? Ну, таке. Тобто, напрямок ішов. Зараз у нас працюють і в Донецьку. Ви думаєте, в чому проблема? Росія зараз, Путін, що робить? Весь непотріб. Китай сюди. Ті, які воювали, які мають в Афгані навички, мають в Грузії мають навички. Ті, які там не потрібні для Росії. Він їх кидає сюди, він від них відмовляється. І він їх сюди, туди обратно не бере. По-перше, економіка добра, тому що він на них не тратить гроші. А по-друге, ці люди... Потенціальні. Ці люди, в яких немає нічого святого. От вони приїжджають сюди, як на сафарі. Лиця не видно. Ще один рану у бороду. Я доволен.